Європейська солідарність і фонд Петра Порошенка продовжують забезпечувати лікарні та медиків Тернопільщини усім необхідним у боротьбі з коронавірусом. В лікувальних закладах Тернопільської області сьогодні перебуває 1200 людей, які потребують медикаментозної підтримки, котрі потребують кисню. І наше завдання в рамках загальної кампанії Європейської солідарності, фонду Петра Порошенка, справи громад – дати можливість врятувати людське життя. Європейська солідарність передала кисневий концентратор від фонду Петра Порошенка для Чортківської центральної міської лікарні. Це не перша допомога для лікувального закладу. Від початку пандемії у лікарню також доставляли засоби індивідуального захисту для медиків. Загалом на балансі Чортківської центральної міської лікарні є вже півсотні кисневих концентраторів. Сьогодні фонд Порошенка нам ще один концентратор подарував. Значить, ми дякуємо всім, хто в той скрутний час десь знаходить кошти і старається допомогти тим людям, які лікуються в лікувальному закладі. Загалом Тернопільщина від фонду Петра Порошенка отримала 7 кисневих концентраторів. Життєво необхідне обладнання розподілили між лікарнями області.